У Дніпрі об'єднають міські лікарні. В результаті замість 16 великих лікувальних баз буде 5. Таке рішення депутатам міської ради довелося ухвалити в рамках медичної реформи, щоб установи могли укласти договір на фінансування з Національною службою здоров'я України. Так пояснюють чиновники та, власне, депутати. Вони ж завіряють, пацієнти цих змін навіть не помітять. А навіть навпаки, збільшиться якість обслуговування населення. Для чего мы сделали, чтобы эти больницы были, отвечали современным условиям и современному уровню диагностики и лечения? Вы же понимаете, что купить 5 компьютеров, компьютерных томографов, гораздо проще, чем 20. Купить ангиографы гораздо проще в 3 лечебных учреждения, которые будут заниматься инфарктами и инсультами, чем во многие. И так далее. То есть цель какая? Из этих больниц сделать современнейшие лечебные учреждения. Але рішення депутатів про об'єднання лікарень на останній сесії було не одностайним. Незгодні кажуть, такі ініціативи обов'язково треба обговорювати з громадою. І лише після ретельного інформування населення виважено підходити до змін. Ми вручили звернення до депутатського корпусу міської ради, підписано 1000 осіб, мешканців Самарського району, з проханням не ліквідувати і не організовувати 12-ту лікарню. Фракція депутатська наша готує депутатський запит щодо тих приміщень, які будуть звільнятися. Ще там буде по економії коштів питання наші юристи ставити в цьому депутатському запиті. Також Юрій Скребець додає, через реорганізацію переймаються і медпрацівники. Мовляв, можуть у подальшому лишитися без роботи. У міськраді запевняють, об'єднання не спровокує скорочення медперсоналу. Це торкнеться лише адміністрації. Ну, може бути, їх просто санітарку з одного відділення переставить на другое. Так це для санітарки ролі не грає. А врач-кардіолог, він не буде працювати алергологом, алерголог не буде працювати кардіологом. Вони всі будуть працювати і будуть всіх стараються. Для сокращения медиков, именно медицинского персонала, нет никаких проблем, не будет. А сокращать, и так же, как и санитарки, кого их еще сокращать? Их и так не хватает. Сокращается аппарат, но не будет 3 начальника отдела кадров, будет 1, остальные захотят, пойдут инспекторам. У міській раді планують завершити процес об'єднання міських лікарень за 2021 рік. А мешканці Самарського району сподіваються, що саме їхнє прохання візьмуть до уваги. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.